Вона Вінниця в майбутньому. Привідкрити завісу в невідоме городянам мають до кінця року. До того часу фахівці планують завершити генеральний план міста, в якому чітко пропишуть перспективи розвитку території Вінниці та її межі. Генплан включатиме також концепції розвитку Центрального парку та парку Дружби народів, проект реставраційних робіт будинку міської думи, а також ландшафтний дизайн зелених зон та водних об'єктів. Роботу над новим детальним планом міста розпочали у 2013 році через застарілий підхід до розвитку території у минулому документі. Генеральний план навіть з внесеними змінами зберіг всі притаманні радянській традиції планувальні рішення, зокрема це досить коштовні і сумнівні з точки зору ефективності транспортні розв'язки багаторівневі, не зовсім є впевненість необхідності будівництва саме такої кількості мостових переходів, а їх там додатково ще мало би бути 3. Нову транспортну стратегію Вінниці за власний рахунок розробляють швейцарські фахівці. Її кошторис – 150 тисяч швейцарських франків. Ірина Коваленко, новини, телеканал «Еверест».